У парку Горького лунає дитячий сміх та музика, Дід Мороз та Снігуренька, а також поліцейські. Поєднання не зовсім звичне, але цілком зрозуміле. Кожного року управління поліції і охорони в Одеській області влаштовує для діток невеличкий захід, а саме запрошують аніматорів, щоб розвеселити, подарувати святковий настрій, подарувати подарунки. У нас в нашій, скажімо так, палаці є гарячі напої, солодощі, якими можуть пригоститися дітки, а також батьки. Юні гості свята могли посидіти в поліцейській машині, дізнатися, що таке рація, увімкнути проблискові маячки та приміряти каску. На святковий концерт прийшли Дід Мороз та Снігуренька. Вони проводили конкурси та дарували дітям подарунки. Маленькі одесити кажуть, час провели цікаво та весело. Як тобі праздник? Хорошо. Подарки подарили? Да. Какие? Тигренка только. А скажи, пожалуйста, ты написал уже письмо Деду Морозу? Да, и отправила давно. А что ты его попросила? Можешь сказать? Ролики и лол. Мне нравится праздник. Ну, тут весело, тут танцуют. Я танцевал, ходил вокруг елки, получил подарок. Напевно, дорослі учасники свята теж на короткий час могли відчути себе дітьми та згадати, як проходили у них новорічні свята. У нас в сім'ї виходить так, що династія, тому я пам'ятаю з дитинства, коли теж папа завжди покупав тільки живу сосну, і завжди ми всією сім'єю її наряжали. Наприкінці свята Дід Мороз та Снігуренька подарували дітям сніг, адже справжній, який випав напередодні, вже майже розтанув.